по-перше, на рахунок, а по-друге, на те, як Сімпл зможе зробити свою справу, адже по тих нюках, котрі ми вже могли побачити, в виконанні Falcons він відчуває себе чудово. Хоча команда її не... Ну, там один нюк був проти команди 3D Max, якраз таки там Simple зіграв з рейтингом 1.72. Тому, шановні глядачі, бажаємо вам приємного перегляду. Falcons в нападі, FaZe Clan захищаються. Вперед, привет, привет. Вперед. Давайте дивитись. FaZe за захист, це, звісно, гарний знак для них, але пістолетка поки нічим хорошим не тішить. Снапі, мінус рейн, більше нікого на пленті нема, вже можна встановлювати бомбу, а FaZe готуються дарити. Та чи буде кому вибивати, коли капітан Falcons настільки жадібний до крові? Два кіли вже від нього, FaZe наче відрізані від шансу на пристойний ретейк, якби тільки не Керріган. І знову цікаво, які пістолети ми побачили фаст під вибивання крізь дев'ятку. І мейн, до речі, Simple розвертається на цю позицію, перестрілює Керрігана. Найс. Перший мінус і перший мінус для Simple і перший раунд, відповідно, для команди Falcons. Все ж таки, на якому рівні ви не опинилися, проти якого б суперника ви не грали. Завжди ви можете зробити фаст на А і виграти пістолетний раунд. На це працює. І сьогодні ми вже перевіряли з вами в одному матчі раніше. Ой-ой-ой-ой-ой, там одразу крики, мотивація, гайп несеться. Falcons спробують дотягнути це все діло до вже якоїсь домінації на початку. Вийде чи ні, дізнаємося разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Поки форс у виконанні фейзів, причому без скаута, з МПшками. І МПшки працюють, Керріган перший. Забрав калаш, а далі, ой-ой-ой, підкрадний кут, який, перевіряю, чекаю там Керрігана та Фіно Андерсон начхати, все одно, ще один кіл в його виконанні. Ну, насправді, для Falcons тут на вулиці все могло закінчитись набагато гірше, ніж підсумку. Ми бачимо момент 2 в 2, котрий, в принципі, Falcons, враховуючи, що в них ще купа часу, їх влаштовує. Намагається FaZe Clan все ще створювати певні X-фактори по мапі. А Робс, до речі, розуміє, що на нього можуть чекати, і тому він з МП-шкою не йде в цю пастку, а просто залишається контролювати лобі. Ну, куди б Falcons не пішли, в них має бути перевага. Наразі вони просуваються по вулиці. Ну, і зараз я як ми бачимо по радару, ідеально було просто контакт через мейн зіграти, встановити там спокійно бомбу, однак більш складними шляхами вирішили Falcons рухатися наразі під дев'ятку. Ну і напевно, що це два хева не буде. В принципі, до речі, цілком окей, майже увесь сайт вони зможуть перевірити, причому в них є молік, є смок, щоб закрити там сквіки або хат, ну і спокійно встановити бомбу, якось відіграти два бомба. А, схоже, не вгадали. FaZe з рішенням того, як їм зіграти тут активніше, як мінімум на прийомі, нікого не буде. Але 2 в 2 можна ще спробувати трошки погратися. Меджеск залишається вже десь на хевені. Далі смоук ще й на будку. Ой, скільки часу виграють зараз для себе. Брок знайшов МП9. Ну, не знаю, по позиціях виглядає, наче все у Falcons прочудово. Тим паче, знаючи, де грає Снапі, невеличкий підбайт відбудеться. Так, і Меджеск цим, звісно, скористається. Хотів зауважити, цікаво, дві МПшки йшли в ретейк, вони вирішили на МП9-х це робити, але не пішло. І по цьому фактору просто доведеться відходити на сейф вже калаша, який є на вулиці. А не дозволять цього зробити, що ти думаєш? Самий хитрий? Ні-ні-ні. 2-0, Falcons попереду, і доведеться еко грати фейзам. Ну, неочікувано, поки що Снейпі преться. 3-1 в нього стата, і якраз попередній Best of One він теж закінчив ледь не з кращою статою своєї команди. Так, я розумію, що там була команда Еклот, але загалом 1-12 рейтинга настріляв Снейпі. А, ну він, щоправда... Ні, по КД він перші 23-21 купу кілів настріляв. Зараз подарунковий раунд, і поки, здається, у Falcons це гаразд. Можливо, саме ця перемога, хай над командою Клод, дала їм впевненості, адже до цього в наскільки було 8 поспіль поразок, здається, якось так. І тому, коли ти перериваєш стрік, далі вигравати тобі стає все легше і легше. Ось він, смак перемоги для Falcons, який, можливо, нарешті пробуде цю команду. Хотілося б побачити, бодай, щось від них, окрім поразок. Але теж Еклот виграти на додаткових раундах. Не можна сказати, що там була легка прогулянка. Зараз проти FaZe на початку було легше, та зустрілися з Емкою, з'являється от такий невеличкий хіробай з акцентом на Рейна і... Норвезький райфер одразу
вже знаходить застосування своєму кольту, перестрілюючи Мадена. Ну, до речі, теж цікаво, я згадував про матч Falcons проти FaZe Clan, котрі вони 11-13 програли, і Рейн якраз там був на останньому місці 0.62 рейтинга, тому від нього чимало чого залежить, і ми розуміємо, що, можливо, його кращі часи вже позаду. Однак наразі єдина М-ка зараз працює бездоганно. Мінус по сімплу вже є, і так Рейн червоний, і так все ще не набагато більше шансів у FaZe Clan на те, щоб цей раунд перевернути. Але ми все одно бачимо і 2 5-7 у Брокі, ми взагалі бачимо Зевс. Ну, і незрозуміло, він же може просто дати якогось сляпаси, і на цьому Falcons будуть великі проблеми. Але до кого підуть Falcons? Питаннячка відкрите, і тут один Керріган за весь Б-сайт відповідає з його юспом. Єдиний гравець, якого нічого не було, це Фін Андерсен, і саме він має якось віддуватися за його колектив. Ось і зустрівся з Меджеском, 0 демеджу по Емілю, і... Це Falcons займають порожню точку. Вгадали, куди рухатися. FaZe тепер на екзит-кіли. І, можливо, якийсь RTX з пістолетами в руках. Хіба що єдине, на що можна понадіятись. Ну, напевно, великого сенсу прям сейвити ці пістолети нема. Треба якось натиснути на економіку Falcons. І під B-плен там всі 4 гравці FaZe Clan наразі розташовані. Є навіть волі, бездоганна флешка. І все одно за фрагу чіпитися не вдалося. Дюбрі прикриває свого тімейта. Ну і зараз вже з цим АК-47 сайленсером треба, напевно, відходити FaZe Clan, бустити свою економіку. Ну і Falcons, найс, можуть святкувати перемогу. Виграли вони 3-5, не дозволили суперникам розкрутити свій економічний раунд. А поки цей нюк складає. Це, ну, не сказати чудово, просто так, який має після виграного пістолетного раунду. Питання в тому, наскільки легко будуть, чи взагалі будуть Falcons вигравати антидевайсні раунди. Саме за ці ми спостерігатимемо зараз. Так, у нас одразу ж фейзи зможуть собі зробити закуп зі снайперською гвинтівкою. 2 сейвених девайси їм допоможуть. Кілів було багатько знайдено, тож якогось серйозного бусту фінансового у Falcons і нема. Брокі, снайперська гвинтівка, той самий Зевс, який поки що так і не знайшов собі застосування. І я щойно побачив усміхненого, щасливого Мадена. Оу! А це вже заявочка на перше місце світу буде, якщо Маден буде на позитиві грати в КС. Він може собі на 25-й рік вже просто іншу команду знайшов, знаєш, і нарешті є можливості. Тут Дюбрі, до речі, випускають навіть без флешки, однак під трейди доволі простими речами відіграють наразі Falcons. Треба знайти, щоправда, Frozen, і Рейнджа приходить на допомогу, в принципі, Рокса знайшли. Приходить Рейн, приходить Frozen, Сімпл залишається в клатчі 1 в 3, мінусує Рейна, і зараз він може розкритися, адже в попередньому Best of Fun клатч 1 в 2 він вже тягнув, причому в дуже відповідальному моменті. Наразі Сімпл просто пропускає крізь смоки, однак Frozen не перестрілює. Давід зміг відчути цей момент, розвернутися, і FaZe Clan перші забирають собі дуже простий раунд у виконанні Falcons. В принципі, FaZe Clan під нього підлаштувалися. Простий в плані ідеї, але в плані того, як FaZe його виграв, то легким його назвати не вийде. Боротьба до останнього, постійні трейди і величезна відповідальність, ціла гора з плеч Frozen після того, як він перестріляв і Сімпла. Бо Frozen наче весь час в екшені знаходиться, а ніхто з тімейтів йому ковпанути не може. Зіграє Frozen трошки гірше, можливо, ми 4-0 з вами побачили. А так, FaZe радіють, вони знайшли для себе перший. І, ну, Falcons, все, вже відмітка не гірше попереднього матчу досягнута. Саме так. Буде, радше за все, краще. Наслідки втрачених в передостанньому раунді девайсів зараз не здогнали команду Falcons. Вони відіграють на дуже такому собі баї. Ще й без ентріфрага. Рейн знайшов його, Сімпл намагався пікати мейн. Знав, що десь там буде суперник. І, боже, наскільки просто. Керріган перестрілює снайпер. Причому далі він залишається в цьому... Я навіть не знаю, чи можна назвати це офік. Він просто прорахував, що повернутися кудись на сходи в безпечний поінт він не зможе. І тому простіше просто встати під стінку, розраховувати на своє ім. Як ми бачите, як ми побачили розрахунок, цей повністю себе виправдовує. Меджеск 1 в 5. І, здається, на сервер повертаються старі добрі Falcons. Тобі не здається, що перша позиція Керрігана, вона виглядала трошки недефолтною і в певному сенсі недолугою, тому що вона широко була відкрита по відношенню виходу на себе, да, Secret. Але в цьому і прикол, що, типу, Керріган так задоджив префайр в себе в голову, який на піксель давно простріляний у багатьох гравців за напад.
Так, так. І причому сподобалося, як він далі відходив. Ну, тобто, з розумінням підходить Керріган до того, як тут відпрацьовувати. І навіть дещо дивно бачити Рапса зі статою 0-4 і Керрігана, котрий є локомотивом наразі своєї команди, 7-4 стата Фіна, і зупинятися він, звісно, не хоче. Хоча слід відзначити, можливо, по статті цього і не скажеш, але, знаєш, суб'єктивне відчуття такі, що Керріган покращив свою індивідуальну форму. Тобто, провальних мап від нього не багато, і велику кількість мап він може тягнути там десь, ну, друге, третє місце, скажімо так. А для Керрігана, ну, це насправді можна вважати досягненням в якомусь сенсі. І, можливо, він, знаєш, буде як, ну, не знаю, наскільки це влучне порівняння, але ось Мутіріс, він тільки цього року, або там під кінець минулого, досяг свого прайму. Йому на це знадобилося 12 років. І, може, зараз Керріган в 34 вийде на прайм своєї форми. Та як Сеня зараз в холодцях в праймі знаходиться, от, в принципі, тут Керріган може намагатися йти до найкращих висот. Ми тримаємо свою лінію разом зі спонсором трансляції GGBet. Дякуємо їм дуже за підтримку. Magisk на сейвленому сайленсері залишається, і просто пістолети, тусовка в лобі від Falcons. І сканування смоків, причому затрейдилося шкодою, Frozen отримав її все ж таки трішечки більше. Так, Simple на скелі з діглом буде випікувати, хоча б когось знайти йому не дозволяють. Емка для Еміля теж поки без застосування знаходиться. Ну і Фалькони поки, ну, не мають серйозного стресу на собі відчувати. Так, вони віддали декілька раундів, але з головних епізодів буквально один такий був. Рейн, цікава позиція. Не знаю, мені телескоп був потрібен, аби побачити хоча б якийсь піксель опонента. Та головне, що Рейн зорієнтувався, і вони хоча б пострілялися, а тепер навіть хедшот знайшовся від Говарда Найгарда. І ще один туди ж. Ясно, починають відвалюватись один за одним гравці Falcons, не зробивши ніякої боротьби. Тут ще цікаво, що цей цікавий кут гравці Falcons перевіряли. Ось в цей піксель вони розуміли, що Рейн там, в принципі, може відігравати. Ось такий він, шановні. Тір 1, Counter-Strike. 3-3 наразі рахуночок в нас. Ну і все ще такий собі бай. Насправді, тобто Falcons в попередньому відігравали з пістолетами. Наразі в них все одно МАК 10-й Галіл. І все ще, здається, наслідки. Ось на економічному раунді повтрачали там 3 девайси. І все ще вирівняти економіку. В нападі Falcons не можуть, адже навіть встановлених бомб в них нема. І якось розкручується фейсклад. Тобто 8-4 в Рейна, 7-4 ми бачимо в Керрігана. А Брокі та Робс своє слово ще не сказали. А у Falcons не так багато раундів буде, щоб повернутися на повну міру і вивести на якусь домінацію. Для фейзів по останніх матчах є враження, що в захисті їм легше грається, звісно. Тому вони будуть намагатися тут отримати для себе 7-8, можливо, раундів. Та як би то не було, Falcons ось доводиться грати від поганої економіки, від поганих гранат. Рейн, хедшоти на місці, а їм машина на другу вмикається без шансів. Снапі, так само по голові. Боже, як це виглядало безшансово та насправді. Ну, в Рейна, щоправда, залишилося 12 кп, але, ну, з точністю хірурга він під це підходив. І зірковий час Брокі. Їх би насправді і двох покласти. На що розраховував Дюпрі, гадки не маю. Можливо, ну, на те, що, типу, або він, або ніхто цей раунд вже не врятує. Боже, ось він Брокі, ось воно виконання. І тільки в попередньому раунді ми звернули увагу, що, типу, Брокі своє слово ще не сказав, і ось, власне, він. І ось, власне, старі добрі Falcons, котрих ми бачимо. Ми любимо, за котрих боліваємо. Вони тут на місці. Да, кожен на місці. Ми щойно побачили з приціла Брокі, який нашинкував тріпл. І того Рейн з його двома фрагами. Ой, як мало імпакту останнім часом Falcon знаходили для себе. Бо не було фрагів, як таких майже теж ми не бачимо. Ця тенденція починає потроху турбувати. Ревіли залітають. Намагається Мадден пробігти першим таймінгом, його зрізають на цьому моменті. Чують чудово, що все ще на вулиці. Пробіжка на Сікрет від трьох гравців, принаймні, була Фрост, могло занести його трошки. Але з його АІМа може собі дозволити. Він все одно перестріляв двох перед тим, як відбавитися від опонента. Меджоск перестріляв Керрігана. І це то вихід на Аплен. Тут же Сашко з пачкою. І раунд не позбавлений реальних можливостей.
Рейн, пікає, відвертає на себе увагу, щоб його тімейтам було зручніше прийти. Тут у нас буде вибивання лобі, мейн та хевен. І це мають прораховувати гравці команди Falcon. Залітає хедшот вже від Рейна, купа гранат, Сімпл знову в клач 1 в 3. Бажаємо йому всього найкращого, він чекає пік 9-ку. Однак, ну, до набоїв не вистачає, звісно, як розкрутитися. Тут, на бексайті, зі своїм АК-47, я гадки не маю. Ну, пам'ятаю, до речі, один момент, коли Simple Boom був, звісно, в праймі гравцем Na'Vi, в нього був матч проти старих ліпів, і він за 7 секунд до кінця раунду в нападі розкрутився на тріпл кіл якимось чином, ну, тобто, просто якийсь дивний раунд забрав. І я ще, можливо, в думках ось цього моменту перебуваю, але, звісно, часи вже змінилися. 5 поспіль для Фейс. Тут, на жаль, коли в першого полетіло три кулі опонента, вже все натякало на те, що клатч не виграти. Ну, банально, не вистачить на це ресурсів далі, і таймінги теж були проти Сашка, відверто. НТ-шечку можемо виписати все одно. Навіть не так конкретно Сімпл в його ситуації 1 в 3, мені здається, вони вдвох. Максимум зразу витягнули все, що могли, бо там навіть вийти на постплент вже було задачкою не з простих. Ну, а поки дивимось далі, тримаємо свою лінію разом з GGBet. І два авіки у фейзів виникає, хоча все ще райфи роблять цю головну роботу. Frozen, Керріган, знову Керріган. Ну, щось ізі. Ізі катка на закрито. У Рейна 16 тисяч, йому нема куди дівати гроші. Маден, це просто лякач-спостерігач в цієї двері. Вийшов, так і так, я, вважали, піду в зворотному напрямку, його вже розстрілюють. 6-3. І щось з кожним новим раундом все легше і легше. Саме ці раунди набирати гравцям команди Фейс Клан. 1-8 Мадена. Слухай, а ти звертав увагу, він там настільки весело йому було на початку цього нюка. Так, він, можливо, після пістолетної серії подумав, що все буде гаразд, що зараз його команда нарешті отримає ще одну перемогу. Однак, ні, шановні, 6-3. І перший тайм-аут для Falcons. Да, і тут Маден прокинувся. В двері постукала реальність, і вона неприємна. Я не знаю, оці вриви на мене, чесно кажучи, трошки бентежить. Може, вони намагалися темп порвати, в цьому був план, бо до того ми бачили декілька відносно повільних раундів. Та у Фейс занадто суворий захист, підав, вони такі фасти тупо не пропускають, і врив виглядав трошки в результаті беззубо. Вам якісь от такі бронебійні раунди вернякові необхідні в такий момент. А в арсеналі Falcons я не знаю, чи є такі. Поки ми не бачили гарантованого раунду, який би принаймні прозвів, знаєш, там, умовно до ситуації 3 в 3 на бомбі. Ну так, якихось навіть близьких моментів ми не бачимо. Брокі знову влучає, знову ще різкий вихід. Крізь двері, Брокі другий мінус, Брокі промахується по третьому. І це, до речі, шанс, хоча під розвіз Мака на мейні відіграють Фейс Клан. І все одно укріпилися в своїй перевазі. А виходить Снейпі зараз крізь будку і пропускає, до речі, Фрозена. Боже, як відмутиться ті смоки. Крізь перший, крізь другий. Буде підтискати спину на лобі. Не думаю, що це неочікувано, однак Сімпл потопав. Не дочекався зараз Фрозена і Девіч, і підлежний тімейт, радше за все виграє цей раунд. Боже, наскільки зручно насправді Фейс Клан зараз відігравати проти Falcons. І якщо проти Клод Falcon отримали перемогу, то зараз вони грають проти справжньої тір-1 команди, і їхній 11% відрейт зараз просто сяє, можна сказати. Це настільки на тоненького таймінгу, що я до кінця не був переконаний, чи міг побачити Сімпл чи ні в цьому моменті. Опс, дякуємо, що без IP. Ну, так, Розен просто тут занадто гарно грає в цю контруху вашу. Калашик, пістолети, да, Falcons. Все ще не гірше за попередній матч, але не набагато краще, ніж ми сподівались, мабуть. Так, ну тут в чаті, до речі, пану Снейпі підказують, що існує рампа. Ну, тобто, що ще Falcons не пробували робити. Але я думаю, Снейпі, він же сам рампопора, і тому, можливо, він, знаєш, як з солідарністю підходить, скажімо так, до, ну, там, Робс відіграє. Але ви подивіться, щось якась тусня під радіо все ж таки є. І тут гравці команди Белка зі своїми пістолетами під гранатки будуть рапса тиснути, а там в нього авік, і в принципі ймовірність, що він ну, якось схибить, вона доволі висока. Принаймні, скажімо, є шанс, що він рампу відпустить. Невже Снапі читає наш чат?
Робс, доводиться відійти. Одного пострілу було достатньо і флешки в обличчя, аби віддати позицію. І далі перевести все на ініціативу іншого снайпера, а саме Брокі. Таймінги погані для Брокі, до речі, і за це він поплатився життям. Мабуть, якби він просто не рухався, було б куди більше імпакту, якби дивився або ліворуч, або праворуч. Але ось вони наслідки. 4-4. Оу, Дюпрі! Врятував зараз і життя тімейту, і потенційно раунд для Falcons. Ну, нарешті, треба слухати нащадок Твича. Він поганого не порадить. Ну і далі вже Simple нарешті розкривається за ВП. Робс і Frozen не мають шансів насправді на цей рітейк. З одного боку, гроші дозволяють вам йти на рітейк, з іншого, ну які шанси, які можливості. І зрозуміло, що гроші у Falcons наступний раунд вже так чи інакше будуть, але Робс залишається тут. Все одно будуть відстрілювати Falcons, щоб залишити на мінімумі грошей. Frozen падає. Опс, ну що, буде кіл. Ну, стріляв по одному, щось забрав іншого, в принципі, нормально. Робс прорахував те, що не вистачить хп втікти першому, і перевівся на другого, щоб добити того. Бо Робса не цікавить стата, його цікавить результат. А як я технічно Робіна відмазав зараз? Будемо вірити, що так воно і є. Falcons. 4 за те сайт є. Дуже бажано 5 отримати, і тоді, ну, це буде виглядати як нормальна половина, насправді. О, в принципі, то так. Головне, це останній раунд забрати. Ну, просто поки що ми не бачили жодного повноцінного девайсного, котрий би Falcons забрали. Просто з пістолетами, так чи інакше, вони відігравали фейк-розкид на вулицю, вони пропонують нам. Час просувається крізь смоки і все ж таки перестрілює Рейна, хоча, здавалося б, цей кіл він міг би не зробити. Дюпрі йому допомагає. Frozen знову мутиться, а крізь смок та сквіки на лобі перестрілює Simply. Дюпрі тут з бомбою, її можна занести. Але з впевненістю п'ятикратного чемпіона мейджорів Дюпрі відіграв цей момент. Так, Брокі досі на дев'ятці, в нього є тут тіммейт. Коктейль-то не дозволить швидко зіграти. І це, як мінімум, гарантований постплент-момент. Квачі, Робс плюс Брокі. Тут же треба результат один, і це виграний раунд. Зробити це, ну я не знаю, складно буде. Флешка одна є. І Робс щось не квапиться її викидати. Просто вниз буде прокидувати, перевірити всі можливі пути поблизу. Але шансів майже нуль. Меджиск зрізав Брокі. Загинув Робс. Ось і 7-5. Ось і раунд, який так сильно був необхідний Falcons, аби відчувати себе більш-менш у другій половині. І здавалося б, ну настільки ніяково виглядали вони протягом першої половини, однак завдяки раунду з пістолетом і, в принципі, 5-7. І ви бачите, як Меджес там заряджає свою команду в тімспіку, як він прям кулаки ліворуч, праворуч, каже, давайте, зараз ми все зможемо. І, в принципі, ця підтримка, вона має сенс 100%. А має сенс також долучитися до збору коштів для Азову на інженерні потреби, а саме виготовлення боєприпасів. Для всіх, хто зробить внесок, ми підготували гарантовані подарунки, а також скін-картку на Монобанк за донат від 300 гривень. Причому за сьогодні ми зібрали вже десь 150 тисяч, і це прям приголомшливий результат, тому дякуємо всім. Величезна вдячність, ви страшенні молодці, хто ще не встиг долучитися з донатиком, робіть це прямо зараз, отримайте собі скін на вашу картку Монобанку, просто допоможете Збройним силам, що завжди величезний плюс і те, що ми маємо робити з вами на постійних засадах. І, ну, взагалі, будете частиною такого чудового моменту для підтримки Збройних сил. 7-5. У нас тим часом і... Ну, тепер мені цікаво буде подивитися, адже за останні 3 місяці стата по нападу ФС було доволі невтішно. Вони брали небагато там раундів. Я б сказав, рахунок чисто по цифрах, да? Він рейт у фейзів, радше в якісь овертайми нас веде. Але гра КС така. І притаманні зміни, притаманні якісь нові тенденції, які з'являються кожного дня. І так само ми не знаємо, як гарно зіграють Falcons в захисті, коли в них нарешті є можливість поборотися проти фейзів. Складний пістолетний раунд розігрують зараз фейс. 4 під хевен вони промотилися, коли ви таке востаннє взагалі бачили. І що найбільш цікаве, 2 гравці команди Falcons на все одно перебували якимось чином. Вони на 2 роблять лише один мінус. Тут щось на драбині, якось заплутався Дюпрі. Все одно Робса перестріляв. Які наступні дії? Керіган намагається знайти суперники. Розуміють, що хтось тут під Б може бути. Однак Simple залишається тут на Акві. Ну, палить свою позицію. До речі, Франк народ просто чіпляється за бомбу, встановлюють її рітейк Falcons. Зараз навіть більшості 3-2.
Бомба є, а тепер і позиція непогана. Себра акваріум собі Керріган та залишається єдиним проти двох. Матерно зорієнтувався, не було інфи про те, де Керріган. І це коштувало йому життя. Один ХП у Дюпрі, але є й успік. А з ним і надія, яку, щоправда, Дюпрі виправдати так і не зміг. Два давніх тімейта зустрілися віч навіч в цій ковбойській баталії. І саме Фін Андерсен вийшов переможцем. Як же Мадену насправді зле на цієї мапі, Денюк! І наскільки безшансово Керріган переїжджає свої моменти. Наразі 12 на 8 у нього стата, клач 1 в 2 від ветерана сцени. Радше за все він зарядився енергією нон-стопом. Тримай енергію на максимум із нон-стоп, енергетиком твого міста. Потрібен швидкий імпульс для геймплею, тренування чи навчання. Нон-стоп підтримає тебе, коли звичайних 24 годин недостатньо. Зараз Simple зі своєю емкою підтримує Falcons у спробі поборотися на нюку. Перший фраг є. Емка відпрацювала вже на гідному рівні і сам Simple має можливість змінити позицію. Побачив Керрігана, але що сьогодні ляпає Фін Андерсен? 13-8 іде. Ого, Керріган дуже хоче на мажор найкоротшим шляхом потрапити. Ну, так, завжди приємно, коли капітан працює, коли капітан робить різницю. Ну, на відміну від снайпі, ми піарили, ну, принаймні я по попередньому матчу виконання снайпі, але зараз старий добрий Марко Файфер повертається на сервер. Ну, Робс своїм обличчям просто поторгував, зрозумів, що на вулиці небезпечно, однак його тімейти все одно просуваються під Б. Враховуючи відсутність кітів у Falcons, постлен ситуації шансів, і враховуючи їхні позиції, ну, шансів на рітейк майже не буде. А, так, тут вгадати не вийшло, не вийде і шостий для себе знайти як можна швидше. Цікава доля окремих гравців по типу того ж Робса, який червоно блукає на вулиці, абсолютно не чекаючи снайпі зустріти там. І це було фатальною помилкою для нього. Маден загинув в трейді, але це така дрібниця насправді. Falcons головне зберегти ті ресурси, які в них є зараз, а це декілька недефолтних пістолетів і потенційно аж три ріфлина, що нам сигналізують Дюпрі, мабуть, занадто далеко для того, щоб якось розраховувати, залутати той Галіл. Ну, нічого страшного. Емка, Галіл, і я думаю, що там мінімум два, то й всі три недефолтні пістолети Falcons переносять в наступний раунд. Ех, враховуючи попередню мапу The Nuke між всіма командами, здається, що без снайпера з рейтингом 1.7 якийсь близький рахунок отримати тут Falcons буде складновато. Адже зараз фейс-клан працюють як єдиний механізм, як автівка, котра просто рухається. Так, окремі раунди віддаються, навіть якісь незрозумілі, там, з чотирма пістолетами, як це було в першій половині. Однак, загалом, це поки що на ситуацію в межах мапи The Nuke не впливає. 9-5, рухаються впевнено до сітки 2-0 гравці команди. Про всі команди фейс-клан. Можливо, зараз знову сканування смоків щось принесе пану Сіплу, і він зможе дати ляпаси, і ми всі такі, вау, нічого собі хет. Однак Рейна він на секрет пропускає. Трохи пізніше буде вау, мабуть. В цьому моменті Рейн просто йде собі далі і шукає зустрічі проти снапів, в теорії. Секрет, враховуючи те, що Рейн соло намагатиметься грати, тут це радше опосередкований контроль позиції, йти до кінця, я не впевнений, як багато сенсу є йому, дочекавшись, як тімейти будуть займати лобі. Рейн ходить, бачить МПшку, але от займити по снапі навіть на одну кулю не зміг. Так, файний початок. І, можливо, зараз Маден чи зможе розкрутити дігл, адже з цим пістолетом він дуже і дуже непогано себе почуває. І ось фраг від Мадена, даблкіл від Дюпрі. Шановні глядачі, все ж таки два девайса Falcons розкручують. І цей доволі простий раунд вони майже забирають собі. Шанси, що Керріган зараз проти 300 суперників зможе виграти цей клатч. То цих шансів майже не залишається. Можемо майже вітати команду Falcons. Чого собі, який раунд виграти – це досягнення. Бомбу забрати, куди далі рухатися, напрацьовувала Сашка, вау, Simple, хедшот! Все, дочекалися, ми казали, що треба просто трошечки дочекати цього моменту, і все буде. 9-6, не дочекавшись девайсного, вмикаються Falcons, Firepower декількох девайсів сейваних пістолетів робить диво. Дюпрі
респект. Стрілятися так, і не тільки він. Це момент, коли команда відпрацювала. Снайпі надважлива дуель, без цієї дуелі раунду точно не було. Те, що Маден жив на буці, і ще й хедшот знайшов, також дуже круто. Власне, ось так один. Кожен допомагав, як міг, команді. І ми бачимо, що друга половина все одно може бути складнішою, ніж розраховують фейс. Так, це насправді для фейзайву раунд. І Сашко з'являється АВП, і взагалі останні гроші для фейс-клан потенційно 9-8 тут може бути, і фейс в нападі. А ти, здається, звертав увагу, що фейс-клан, ну, те сайт може бути на нюці доволі таким собі. І так, Сашко, як будеш розкручувати цей авік, фраг від Мадена, чекає він все ще дах мейну і бездоганне виконання. Frozen навіть зрозуміти нічого не встиг. Два фраги дуже швидко Falcon знаходять для себе. Ну і що, Робс? Отут на широкому навіть влучив по дюплі. Тобто, в принципі, його вихід навіть мав сенс, однак не докрутився. При тому, що єдине влучання – це хедшот був. Рендж і демедж був просто не туди трошки. Ну добре, це такі вже спроби відчайдушні, які ні до чого не призводять. 9-7. І еко для Фейс Клан. Ось вона боротьба, нарешті дочекалися з вами. Бо взагалі-то бракувало нам якихось щільних рахунків. Фейс ще нічого не виграли. І зараз їхні гроші сигналізують про це прям вже червоним кольором. Ви віддаєте потенційно 8-му опоненту, робити якісь форси в такій ситуації ви точно не хочете. І далі, от якщо в теорії перший девайс на раунд це був раунд останньої надії Falcons, якби ті не виграли економічний, ну там, чи форс, називайте як хочете, на 2000 раунд, який в них був, так би воно і було. А тепер це девайс на раунд за те, хто буде попереду на мапі, але нічого не гарантує. Ну так, тобто і в першій половині Falcons виграли раунд, котрий дозволив їм відносно непогано, власне, цю половину закінчити. І зараз просто рятівне коло їм підкинув Madden своїм фрагом, ну і Дюпрі, звісно, даблкілом. Що зараз вже не так весело стає Фейс Клан. І знову ж таки, статистика непогана, що там Frozen на 14 на 9, в Рейна плюс 4, в Керрігана плюс 6. Але ж на цьому можна і зупинитися. І Falcons можуть потенційно потрапити в сітку 2-0, уявляєте собі, це на РМРі. І в одному без ТОВ-3 вони будуть від того, щоб потрапити на мейджор. Ну, з іншого боку, у Фейс Клан з РМРами так традиційно можуть виникати якісь проблеми, тому що раунд з пістолетами дуже гемблову позицію зайняв мейджор, враховуючи, що він знав суперника пістолет, і все одно вирішився так подарувати хайлайт. Хайлайту тут, звісно, не буде, однак Сашко свій фраг знайшов 4-3. Сімплу пріоритетніше не віддати авік буде. Він знає, що багато на рампі було, але чи всі гравці – це під питанням. І саме тому за вулицю доводиться перейматися і йому, і Снапі весь цей час. За позиції – хороший вибір з його боку, мені здається, в цьому моменті. Але те, що тут все залежить від одного Дюпрі, може певні клопот створити. Це бомба вибили на даний момент. Запальна, а там розпікують. 17 секунд. І от знаєте що? Саме тому, що вибили бомбу в цьому моменті, це і завадить Фейс зіграти раунд, ну, якось ще оптимальніше. Хоча у Робса альтернативна думка, він перестріляв малі двері, фейканув на пачку, і от за це вже поплатиться раундом до кінця. Фейк, ні, не перестріляє навіть одного з двох. Другий би трейдився так чи інакше. 9-8, НТ Робсу, але, мабуть, треба було ставити до кінця. Та це ми розуміємо з вами в ретроспективі з X-Ray, бачачи, що зробили гравці. А Робс не екстрасенс, він вибрав одне з рішень, такий 50-50 момент. Я ось зараз дивлюся на кількість глядачів тут на нашому каналі, і вона перевершує більшість на матчі НАТО Свінцера. І я вкотре ловлю себе на думці, яка все ж таки Simple постать, знаєш, оскільки людей збираються подивитись на мертвих Falcons просто заради того, щоб поспостерігати за Сашком. Хоча, звісно, і матчап тут набагато більш цікавий, ніж там Наві проти Сінерс, там ще й в одну хвіртку все закінчилося. Однак, так чи інакше, ми раді, що ви з нами, шановні глядачі, позовте канал, якщо ви ще цього не зробили. Хаєшка на рампу, і що тут під чим виконання Мерюська відложить гранати, котрий розкривається в нього за спиною, розкручується на тріпл, на квадрокіл четвертого, просто по приколу він зараз команив. Вау, Меджеск, ось це вже просто бездоганне виконання, він ще залишається в живих, боже мій, це хайлайт гідний Меджеска. І що там? І іде Фейс! Готуйте наліпки Сімпла з такими темпами, якщо Falcons не зупинити. Вони ближче і ближче до апсету в цьому матчі. Сітки 2-0.
Мати моя рідна. Перший тайм-аут для Фейс. Через дивимося. Біль рейв. Фуф, за спрейв на 4 кіли, 3 з них хедшоти. Сам видихає в шосі. Да, я крутий. Та ми в курсі, Меджиск. Але приємно ще раз цьому переконатись. Фух, так, ну це вже нервово стає, насправді. Причому Falcons знадобилося багато раундів перед тим, як вони ну, обміркували питання, що треба йти до рахунку. Зараз Фейслан прийшли до цього одразу. Однак, наскільки Меджес був до цього готовий? І наскільки він все зробив, ну я не знаю, справжній майстер гри на цій позиції. Став притул під смоком, щоб всі гранати просто розкрилися в нього за спиною, спокійно розкрутив. Ще АК-47, сайленсер б ж він навряд би так розкрутився. І навіть там з М4, А4. Якогось там зайвого хедшоту не вистачило. І ось же пістолети, встановлених бомб. Ну, тобто, перша і друга половина в нас не сильно відрізняються. Що там фейсклан домінувало на девайсах, що зараз Falcons теж домінують. Це невеличкий шок може бути. І всьому на заваді став раунд з Галілом, з пістолетами, з МП9, який фейс не змогли зіграти впевнено для себе. Тепер вже впевненості немає ні в чому. Вихід на фастом, ой, давно ми не бачили вривів на А-сайт, та результат, можливо, буде трошки інший. Наприклад, Сімпл підставлявся з дев'ятки під будку, за що ледь не поплатився життям. Бомба буде встановлена, як мінімум. А от далі жити щось там Рейн намагається намотити, таке незрозуміло для себе девайс знайти, можливо, не, важ... ну, не принципово. Ви бачили цей так, дим? Нормально. Фішечний вийшов. Треба відпрацювати. Треба пропрацювати. На гольф треба відправитись. Ой, фраг від Сімпла. Рейн один. Його просто байтить насправді снайпі зараз. Він ще живий якимось чином, я не знаю, яким. Бомба дефузиться. Сімпл червоний просто ліває з-під перестрілки. Рейн розкручується. Кітіп на бамп Меджеска, до речі. Відкривається Рейн, це клач. Це може бути клач. Боже, що він дали Фелкін? Ти не можеш в це повірити. Боже мій. Шок якийсь просто. Що це було? Що це було зараз? Рейн крутиться, наче вовчок, на 360 градусів. Вперед, назад, вперед, назад, спрей, кулі закінчуються, дістає тикналь. Що це за Джон Вік на Рейні? Перепрошую, ви зрозуміли, де кити в Меджеска? Він же в попередньому раунді квадра зробив. Його грошей має бути якось від Аса. Яка відсутність китів, боже, він просто сидить дефе 10 секунд. Ай-яй-яй, такий тільтовий момент. В нього навіть зараз на рахунку 2650. Ви уявляєте це? Це дуже дивно. Китів все ще нема, до речі. Це просто шок, просто шок. А здається, снайпі, до речі, заплутався в цій драбині. Не знаю, ну може я помиляюся, але таке відчуття, ніби він так і не зміг вистрибнути просто. Чи може байтив навмисно, не знаю, просто, знаєте, Falcons не були б Falcons, якщо б всі раунди поспіль брали, якщо б не закинулось подібний момент. Да, рано чи пізно це мало статися, і схоже, що це той самий раунд. Окей, нюк не завершився, досі шанси є і навіть в цьому раунді під Джим Лобі. Якісно мади на снапі протисує по всіх позиціях і правки. От я хотів спитати, типу, він буде приймати чи ні, він перечекав. Наче мисливець якийсь, і в найбільш невигідну для себе мить загинув гравець Falcons. Снайпі. Що з гранатами у нас сьогодні? Головне, за імом все нормально, окей. Гранати летять аби куди, але кулі чітко в голову. А знаєте, що ще дивно? Що паузи після цього раунду не було. Ну, тобто віддався клач там ледь не на грудь, здавалося б, з точки зору Зоніка, з точки зору його досвіду. Ну, тут доречно б ця пауза виглядала. Сказати, що все гаразд, знайти. Ну, ви знаєте, це по дефолту якісь потрібні слова. Ну, зараз Сімпл, звісно, цей клач йому розкрутити вже ніхто не дасть, як, напевно, і цю мапу Денюк загалом. Хоча у Falcons все ще є гроші на те, щоб закупитися не так багато, як в попередньому, і тим більш в передостанньому раунді. Однак, Динаміка зараз на їхню користь, і все ще не прописаний тайм-аут. Їх же не могли Falcons витратити в першу половину, правда? О, а, ось відповідь. Другий тайм-аут, найс, ну нарешті. Дочекалися паузи, хоча б так, Зонік вийде на авансцену, щось цікаво розповість його команді, бо так, минулий раунд був потенційно ключовим, і ось так його віддати, і після цього не перезавантажитись, може бути тією самою проблемою, що призведе до поразки Falcons у цьому матчі.
буде Авіко Сімпла, Дюпрі на МПшці грається, ось єдиний неприємний нюанс. І до того ж, знову-таки відсутні дефуз кити. Цього разу в кожного гравця на них тупо не вистачає коштів. Що може бути проблемою на дистанцію, як вже показала практика. Фух. Ну, знаєте, кити – це така річ. Здається, що вони мають критичний вплив десь 1-2 рази там, ну, за гру, або там за половину, скажімо так. І, напевно, Falcons вже цю межу перетнули. То і так подумали, знаєте, а далі вже, можливо, вони і не... Ну, не знадобляється. Що ж, 11-9. Ну, не були б фейзи-фейзами, якщо б хтось з їхніх гравців не вигравав настільки божевільні, просто приголомшливі клатчі. Ну, добре, рухаємось далі. Сімпл, я думаю, не тільтує. Він зараз завіком, просто рухається туди-сюди. Однак проти нього вже фейслани якось обережно відіграють. Хвилина 23, хвилина 22. Вони тільки зараз підходять під вулицю. Все так з розумінням. Сімпл пропустив. До речі, тут під жимпи. Робс, розворот 4 в 4. Ой, багато інфи зараз зібрав, і знаю, де Сімпл знаходиться, його залишається перестріляти, просто цим займається один місшот для Сімпла, був рівносильний вже по разці в раунді, і доведеться спостерігати за його гравцями далі. Керріган першим буде виходити, дуель проти Дюпрі, знову-таки колишні стімейти зустрілися на сервері, обмінялися демеджем, але якийсь пакт про ненапад спрацював, по 40 хп в обох розійшлися рівносильним трейдом. Ну... Якісь шанси ще залишаються, хоча на сайті нуль людей, дев'ятку вже йде займати Брокі, тобто тут в нього буде прям велика перевага, його тімейти неподалік. Снепі теж пропускає Фроузена, і зараз він нікого просто на вулиці не побачить, можливо сам піде в спину, і можливо в цьому таймінгу на нього не очікуватимуть, і можливо зараз Снепі як справжній капітан зможе врятувати цей епізод для команди. Вони батять, начебто трошки, щоб Фрозен тригерівся на сходи, але і це не працює. Керріган дав кіл, загинув. Фрозен змінює спот. Якраз коли там виходить Снапі, і Фрозен загинув від нього. От такої. Дев'ятка починає відкриватися. А, Снапі під флешку намагався спрацювати. Дюпрі дуже дальню флешку давав, якщо чесно. Який, ну, типу, сценарій. Снапі під флешку літає, дає фраг, і далі ми два в одного намагаємось дожити до цього епізоду. Так чи інакше, Дюпрі сейвить авік. Це вже чисто філософія про те, що намагалися зробити в цьому 2-2 моменті Falcons для себе. Можливо, наша лайв-студія це обговорить. А ми лиш подивимось те, як Фейс Клан виходять на матчпоінт для себе. Просто уявіть собі на хвилиночку, які емоції були ось в той момент, коли там 4 поспіль в захисті, брали Falcons, 1 в 3, в тебе все чудово, ти зараз можеш отримати там другу перемогу поспіль, і після клатч 1 в 3 тебе на сервері просто нема, ти відсутній, ти стаєш просто Falcons, до котрих всі давно звикли, повертаєшся до свого вінрейта в 11%, ну а Face Clan... Ось бачите, будь-який рівень все одно дуже залежить від подібних емоційних моментів. І наскільки це дало емоційний поштовх Фейс Клан, і наскільки це просто прибило Falcons зворотньо до підлоги. Безперебійний геймінг, де ви не грали. Швидка та надійна миша Logitech G Pro 2 Light Speed, перевірена професіоналами на турнірах. Таких турнірах, наприклад, як якраз Perfect World. Esports Shanghai Major RMR A2024 Round 2. Саме так. Переважна більшість професіоналів використовують саме ці мишки та й взагалі пристрої від Logitech. Шановна компанія і шановні девайси для чудових геймерів. Ну, три поспіль. В принципі, та це, ну, не така прям велика відстань, якщо порахувати, ну, Falcons, так, в них 11, там, відсотків вінрейта на нюці. Однак, ну, все одно, вони ж отримали цю практику, в них є розуміння цієї мапи. В принципі, повірити тут в три поспіль, враховуючи, що, ну, такий прям поганий пай, в принципі, можна. Торі, я з тобою згоден. І Фейс далеко не бездоганна команда. Сімпл згадує старі добрі часи. Я не пам'ятаю, коли я... Перше бачив від нього такі муви, але дуже і дуже давно. Мабуть, Ковенюк тільки повернули змагальним мапу. Сашко таким ще займався. Зараз до нього ніхто не йде. Йдуть до Дюпрі. І необережно йдуть до Дюпрі. Це, мені здається, якось індивідуально необачно зіграли. І Рейн, і Керріган, і Фролзен пізніше підставилися. І ось вони ті самі фейзи на без позиції виходять. Загинули один, другий, третій. Бачимо всі шанси на 10-й у Фальконів. Тупо на рівному місці. Ну, так. Мені згадується, це ж Сімпл проти Фурі з цієї драбини, він так робив даблкіл ножем.
Це проти Фурії було. Я прям згадую, пам'ятаєш, коли Фурія ще за каденцією Арта постійно тиснули ці двері і постійно тиснули. Так. Постійно ходили на ці винти, і якось Імпл їх піймав. Цікаво було. Ну, один з трьох необхідних раундів наразі Falcons відіграли. Так треба ще відзначити, що у фейс-клад гроші на бай будуть лише дні. На один бай, точніше, залишаються гроші. Тут Меджес при будь-якої ознаки небезпеки відходить в зворотному напрямку. Сімпл вже готовий фейсклан приймати. Награлося в цьому раунді. Сімпл показав, що Явік тут є, і МПшку бачили. Теоретичний сейф не розглядається. Брокі, він просто відходить помирати. Ну що, 12-10, два раунди до потенційних овертаймів. Ми з вами можемо ще їх подивитися, але спробує цьому запобігти містер Нео. Тактична пауза. Зараз на фінішній прямій мапи дуже кортить побалакати пейс всередині для того, щоб, ну, просто зрозуміти, а які ідеї в них працюють краще. Слухайте, ну Керріган, звісно, не снапі, але раундів на рампу я теж не дуже багато від нього пам'ятаю. Один. Ну, один, вони ж тоді Меджеска нагодували ось цим квадрокілом і все. Да, зрозуміло, зрозуміло, що Меджеска в формі, ось так ранніми таймінгами виходити. Так собі. Я зараз навіть подивився, коли тільки увімкнули камери, щось Керріган теж був незадоволений, якось такий трішечки засмучений тим, що відбувалося зараз. Ага, грошей ти не буде, там здавалося б, ну, мало бути з лузбонусом, мала бути якась економіка, але зараз просто пістолет, один скаут, шанси на 12-11, потенційно навіть на якісь овертайми. Ну і саме про це ми і спілкувалися, що в принципі до три поспіль в захисті на нюці це не така прям велика відстань для, знову, не команди рівня Falcons, а для гравців рівня Falcons. Повірити в це можливо. Ну так. Можна повірити, особливо, коли гроші ще й допомагають в цьому питанні. Головне не підставлятися під якийсь рандомний. Тут вже не тек, тут дігл, який знаходиться в руках Рейна. Або скаут, який для себе придбав Брокі. Цікаво, що нормального закупу фейзи собі не дозволять і в наступному. Я так розумію, що в них лосбонус 1900 вже має бути. І без бомби ситуація буде критичною. Така пробіжка на вулиці, надію, що хоч хтось там пронесеться, але, ну так, один кіл, на цьому все. На даний момент Сімпл трошечки забустить собі статут цим тріплом проти Еко. На гранат, нема шансу пройти. Все, 12-11. Остання спроба для фейс – виграти або в останній період часу, або нас з вами чекають додаткові раунди. Ну... По тому, як складалася, скажімо, друга половина і мапа Данюк загалом, додаткові тут наче доречно виглядають. Знову таки, забути про той раунд від Рейна 1 в 3, і, можливо, ми б зараз бачили навіть рахунок а-ля 12-10 на користь Falcons. Чому б ні? Ну, як Гомера відзначав, все одно гроші тут такі собі. Для FaceClan, 3 Галіла, 2 АК-47, ну і зараз якийсь коронний раунд мають вони показати. І ось знову, наскільки приємно було в попередньому якось бомбу поставити. Раніше, там, декілька років тому можна було завжди пірнути у винти, поставити і просто на дурня на Б. Зараз же таке, на жаль, не працює. Тому тусовочка від двох гравців FaceClan на лобі, ну і трійка просто сканує вулицю. Рішення постійно ходити аутсайд на таких раундах приймається фейзами і в попередньому, і в цьому епізоді. Але там не завжди все виходить. І насправді не за раунд до того також вони хотіли грати через Secret і зустрілися з певними неприємностями. Як раунд модифікується? Пірнанням в мейн. Схоже, а отже, знову виходом на Дюбрі. Дюбрі, щойно загинув, не зробив нічого. Маден доведеться відстрілюватися проти всіх опонентів. Забагато. Снапі мінус Брокі. Ситуація 3-3. Можна вийти на бомсайт, але вирішив вистрілятися до кінця. Забрати снапі. Сімпл Меджеску двох проти Фрозена і Робса на встановленій бомбі. Причому Робс дуже обережно поставив цю вибухівку і одразу пішов тиснути лобі. Сімпл все ще з долберетом і думає, як би йому краще вийти. Однак його, насправді, ще секунду тому його б випустили. Зараз, однак, наразі Робс його вже контролює. І миттєвий хедшот в обличчя! Нічого собі! Фраг від Сімпла є, ну і далі затиснута позиція. Від Фрозена намагається розкрутитися. Однак бездоганна хаєшка, даблкіл від Сімпла. Боже, з яким розумінням Сашко підійшов до цього моменту. І як же бездоганно він його розкрутив. Ну просто майстер.
Що ви? Хотіли боротьбу? Отримайте боротьбу! Пані та панове, це овертайми! Прямо зараз на останньому матчі сьогодні 12-12. Файс проти Фелконс. Матч за вихід у сітку 2-0. Одне бо три відділятиме команду від мажору, хто виграє цей матч. І тільки на додаткових раундах ми з'ясуємо, хто ж це буде. Боже, в якому шоці був Робс, я навіть не можу собі уявити. В тебе 100% перевага. Ну, тобто, 9 з 10 гравець, котрий контролює венти, виграє цю перестрілку, однак не зараз. І не Робс, і не проти Сімпла. А ще раз нагадуємо про збір. Нас вже понад 10 тисяч, насправді, тут на трансляції. Це файна можливість нагадати вам, що ми збираємо гроші на потреби на інженерні потреби Азову. А саме виготовлення боєприпасів для всіх, хто зробить внесок, ми підготовимо. Вали гарні подарунки, а за донат від 300 гривень. Отак, три таймс. Сашко допомагає команді, тягне на овертайми. Ювелір на місці. Ну що, все на чистому аркуші папера знаходиться тепер. Будь ласка, перейдіть по цьому QR-коду, не нехтуйте такою можливістю. Тим паче, що, ну слухайте, скини в КС – це вже минуле сторіччя. Скини на монобанку, на вашу картку – оце, да, оце те, чим хизується перед дівчатами на першому побаченні. Ну, або перед хлопчатами. Ну, окей, вихід. 4 в 4 момент. Знову намагаються грати в бік А-сайту. Причому Киріга не пропустив, а про це ні в кого ідби і нема. Що там? О, нарешті Маден прокинувся на вісімці. Не запізно, насправді, він і Робса встиг прибити. Так, ну 2 в 2. О, і Мадена дуже суворо відпикали, майже без шансів. А в Меджеска, нічого собі. А чи можна таке розкрутити? Ну, в принципі, так. Можна навіть одну в обличчю зараз трохи відправити. Однак не перевівся Меджеск і той раунд. Ну, таке класики для овертаймів. Так, ну, настільки необхідний раунд там під кінець другої половини. Однак на овертаймах ти його береш і відносно легко. 13-12. Я не знаю, Маден, він чисто відійшов водички взяти в кулері в один момент, коли в нього вже Керріган пройшов. Маден все ще дивиться кудись не туди. Не те, що Фін Андерсен з першої кулі поставив по мейну, ні. Але тіммейт продається, і, ну, а далі вже ви все одно в мінус позиції. Далі у вас недостатньо живих гравців. Ну, краще щось це було дивакувати трошечки. Окей. Нема часу на цьому зациклюватись ні у нас, ні у команд. Так, тут 4 в 4. Керігана намагається запушити. Файний простріл у виконанні Дюбрі. Тут і Маден нас може розкрутитися на дабл. Фрозен його відпікав, однак, ну, яка різниця? Все, що потрібно Фелконс на більшості, поки що вони всю більшість вийшли. Дюбрі займає позицію за фейк вентом. Меч просувається на лобі. Волік, не догорить? Не догорить. Хоча його все одно мають перевіряти. Гравці фейс-клан, навіть не зважаючи на цей молік, і так воно і складається. Бачите, Фрозен з розумінням підійшов до цього епізоду 2 в 2. Не можна пропускатися навіть дрібних помилок, перевірили все одно. Фрозен на скейті приїхав зараз. І тепер не зрозумів абсолютно, в кого є перевага в такому моменті. Меджес доволі далеко знаходиться, він взагалі з собою зайняв дах. Намагаються знайти слабку позицію, фейзи рухаються у зв'язці, очевидно, і підуть, схоже, на Б-плент. І це найкраще рішення для них, як ми можемо з вами бачити. Дев'ятка Сімпла тоді не зіграє достатньо швидко. Меджес, радше за все, далі Сікрета теж не встигне зайти. Ну так, і далі вибивання вже під великим питанням тут буде. Просувається, ну, обережно можна перевірити, дати смок під себе, в цей смок, в принципі, встановити бомбу. Брокі має якраз таки цим займатися. Ну, Брокі поки що так собі йде гра. Бачили ми деякі цікаві моменти, деякі там тріпл-кіли, однак загалом саме час йому розкручуватися. Нам окремо звернуло увагу на кити, що вони є, вони підібрані, все гаразд, і все ж таки 10 секунд дефузити бомбу не доведеться. Це вже плюс. Але до цього дифузу ще треба дійти. Перший показав свою позицію, другий виходить на приціл одразу для Брокі. Ну і тепер ви знаєте, де Сімпо, ви чекаєте на нього. Фейзи забирають і 14 для себе. Ух, ну Брокі тут відстрілявся вже як міг. В моменті будь-яка похибка коштувала б абсолютно всієї гри, можливо. Бо, ну, не можна собі дозволяти розслаблятися ні на секунду, коли проти тебе гравці подібного калібру.
Саме так. Ну, 14-12. І, знаєте, зараз уявити, що Falcons можуть якось повернутися, ну тут же складновато, адже одна справа грати якось в захисті на мапі Денюка, інша – це грати в нападі, де вас, ну, насправді, в першій половині нічого не давалося. І той незручний момент, коли у вас закінчуються гроші. Ми повертаємося до питання 10 тисяч на овертаймах. Ай-яй-яй, старий добрий РМР, я сумував. Welcome to Major. Ну, не РМР, але суть формату то не змінюється від цього. 10 тисяч можуть дуже прикрий жарт зараз зіграти. А може навпаки, це те, що змусило Сімпла грати ангар. Ангар не перевірили, і тепер він з Ігва може там дві потилиці, наприклад, повісити. Якщо тільки подивиться назад, подивиться собі в спину, де вже чатують одразу два гравці нападу. Ні, цієї інфи не з'явилося, і ось вона безшумна операція. Працюють майстри своєї справи, Фейс. По потилицях зібрали хедшотики один за одним, зрозуміли, де Сімпл, перестріляли і його. Це буде 15-12, це будуть три матчпоінти. Ну, непогана спроба від Falcons. І знову, ось розумієте, більшість, напевно, матчів Falcons можна характеризувати саме так. Принаймні, там окремі мапи, коли в тебе наче все вдається, розкручується там Меджус, розкручується ваш снайпер, але ви потім закидуєте щось взагалі незрозуміле і закидуєте і мапу загалом, і, можливо, матч, і просто цілий сезон можете закинути через ось подібні дрібні моменти. Все ж таки в BO1 і на це аналітики звертають увагу, то й взагалі це на поверхні типу лежить, що від окремих моментів, якраз таки, це Simple перехрестився, чи мені здалося? Ладно, припустимо, що в мене галюни. Від окремих моментів якраз таки залежить доля Best of One. І ці моменти, вони насправді прокали в той і в інший бік в основний період часу. Там ми можемо згадати і круті епізоди від Falcons, там, де з Галілом, з МПшкою раунд виграли вони і повернули себе у гру, коли, ну, насправді, мені здається, багатьом здавалося, що Falcons взагалі не зможуть нормально зіграти нюк, і це був той самий поворотний раунд. Але і клатч Рейна відбувся, і тоді вже фейзи почали набирати оберти. Зараз на овертаймах, на жаль, для Falcons в них щось наче скінчився порох. Вони не можуть десь якийсь вибуховий раунд нам показати. Доведеться шукати його за сторону нападу, яка для них так складно працювала в основний період часу. І так, три поспіль. І все починається з того, що Меджес виходить і робить свій ентрі-фраг. Фраг від Фрозена у відповідь. Брокі контролює вулицю. І по вулиці, до речі, два гравці Falcons вже просуваються. А йдуть вони на секрет. На секреті, наче Робс на все це очікує. Ну, поки що трейд-елемент присутній. І для Falcons це, напевно, головний такий плюс. Плюсовий початок. Взаємний промах від Simple і Брокі. Пробачив одного одного, а далі що буде? Робс встиг забрати снапі, і тільки після цього Дюбрі знайшов Фрозмін. Неприємний момент відбувається для Сімпла, той від'їхав. Маден Фернандіс зорієнтувався, Фрозмін відвернувся, і тепер це 1-1 Дюбрі проти Брокі. Хто кого? Є можливість встановити бомбу, смок вже було відкинуто. Брокі рухається по сікрету на пошуках свого супротивника з кавашем в руках, не завіком. Причому Брокі взагалі не переймається, щось там шифти та щось ще накидає, просто топає і накидає свої гранати. Ну, а Дюбрі просто став. Молік отримав під собою, Брокі виграв цю дуель, боже, він виграв. Цей клатч просто Молік? Ну так, це GG. Але не саме як це було виграно. Вітаємо команду Face Clan і співчуваємо всім селом команді Falcons. Вони могли виграти цю мапу Денюк. Це реально було можливо виграти зараз, але в кінці на овертаймах Фейс наче знову в своїй стихії опинилися і перестали пробачати будь-яку слабкість опонента, яку знаходили.